навколо нас відбувається маса цікавих подій. І багатьма з них хочеться поділитися з іншими. Саме для цього придумана трансляція. І вести її в наш час може практично кожен. Для цього потрібен лише смартфон та підключення до інтернету. Стрім з англійської – потік, потокове мовлення. Стрімінг – це інтернет-трансляція в режимі реального часу. Якщо ви хочете побути журналістом, вам не потрібно ніяких особливих налаштувань. Смартфон для цього підійде будь-який, але кількість ваших переглядів залежить і від якості зображення. Щоб відео не підвисало, переконайтеся в доброму інтернет-з'єднанні і перевірте трансляцію перед запуском. Ще одне важливе правило стрімінгу – це вміти коментувати те, що відбувається. Повірте, нікому не буде цікаво дивитися неякісне відео і яке не має звукового супроводу. І що найголовніше, стрімінг не вимагає ні особливих навичок, ні дорогого устаткування.